Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Декан природничого географічного факультету Людмила Міронець тиждень провела у польській Познані, взявши участь у Liberal Arts Workshop, який проходив на базі університету Адама Міцкевича. Ідея цього заходу полягала у вивченні різних міжнародних практик реалізації ідеї Liberal Arts, традиційної для американської системи освіти, яка впродовж понад 200 років залишається затребуваною у світовому освітньому просторі і яка останнім часом стає більш поширеною в європейській освіті. Її основна концепція – це освіта, більше спрямована на розвиток особистості студента, ніж на його вузькоспрямовану підготовку до певної спеціальності. Це робить Liberal Arts освіту актуальною у 21 столітті. Вона дає можливості здобувачам освіти підготуватися до певних викликів, пов'язаних з імовірними змінами професійних виборів у житті. Освітні програми Liberal Arts традиційно вивчають чотири основні сфери – природничі, соціальні і гуманітарні науки, а також мистецтво. Під час семінару Liberal Arts and Sciences в університеті Адама Міцкевича його учасники з 13 європейських і 30 українських університетів обговорювали можливості реалізації цієї ідеї на різних спеціальностях, у тому числі педагогічних закладів вищої освіти та відповідні зміни, яких потребує для цього українське законодавство у вищій освіті. Послухали лекторів з Польщі, Німеччини, Словаччини та Норвегії. Організували обговорення та дискусію між представниками закладів вищої освіти України та Європи. Цілком можливо, що найближчим часом ідея Liberal Arts and Sciences буде реалізована на природничо-географічному факультеті СумДПУ імені Макаренка. Завершується перша хвиля вступної кампанії 2024 року для тих, хто навчатимуться на бакалавраті і здобуватиме повну вищу освіту в магістратурі. З останніми новинами і корисними порадами для абітурієнтів – відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко. Станом на 14 серпня, коли було видано два накази на зарахування на бакалаврат, 302 вступники вступили на бюджет до Сумського державного педагогічного університету і 122 за кошти фізичних та або юридичних осіб. Також хотілося б нагадати, що бакалаврські програми налічують 41 спеціальність і 51 освітню програму. Нагадаю нашим вступникам, що якщо ви подали заяви в період на бакалаврат в період з 19 липня по 31 липня та отримали рекомендацію до зарахування на контракт, ви ще маєте змогу виконати умови до зарахування, підтвердити вибір навчання в своєму електронному кабінеті вступника і бути зарахованими у другий наказ за кошти фізичних та або юридичних осіб. Щодо магістратури, то для вступників зараз гаряча пора. І на момент запису інтерв'ю залишилось буквально декілька хвилин щодо подачі заяв на освітній рівень магістр. Станом на 12-ту годину подано понад 700 заяв. Всі вступники склали вступні випробування, а це у нас було єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування, або єдиний вступний іспит та фахове вступне випробування, або співбесіда з іноземної мови і фахове вступне випробування. Але це окремі категорії, які передбачені порядком і правилами прийому щодо вступу до закладів вищої освіти. Також хотілося б нагадати, що магістратуру представляють Сумському державному педагогічному університеті 33 спеціальності і 35 освітніх програм. Хотілося б також нагадати, що в цьому році вступ за мотиваційним листом також неможливий навіть на спеціальності з особливою державною підтримкою. Відзначу найбільш популярні спеціальності за освітнім рівнем магістр. Це психологія, середня освіта, фізична культура і спорт, спеціальна освіта, логопедія, терапія та реабілітація. Але хочу наголосити, що кожна спеціальність отримала заяви від вступників і була охоплена увагою вступників 2024 року. Тому не зволікайте, 24 серпня всі вступники, які подали заяви, мають право отримати бажану рекомендацію на бюджет. І вже до 26 серпня потрібно буде виконати вимоги до зарахування. І перший наказ буде 27 серпня, саме на зарахування на бюджет.
Ті вступники, які вступають за освітнім рівнем магістр і вступають тільки за кошти фізичних та або юридичних осіб, не пізніше 28 серпня будуть рекомендовані до зарахування на контракт. І вже 29 серпня буде створено перший наказ на зарахування саме для них. Тому, будь ласка, готуйтеся завчасно до виконання вимог до зарахування за кошти фізичних та або юридичних осіб. Ви повинні підтвердити вибір місця навчання в своєму електронному кабінеті вступника і надати документи до закладу вищої освіти для того, щоб виконати умови до зарахування. Хотілося б нагадати також, що вступна кампанія не завершується в серпні місяці. І вже з 1 жовтня по 15 жовтня ми чекаємо в другу сесію вступної кампанії на освітній рівень бакалавр і на освітній рівень магістр. Але це вже тільки за кошти фізичних та або юридичних осіб. Сумський державний педагогічний університет буде здійснювати додатковий набір. Отже, не гайте часу, подавайте заяви на вступ в другу сесію вступної кампанії до Сумського державного педагогічного університету. Фахівці консультативного центру, відбіркові комісії нададуть вам вичерпну інформацію щодо вступу, навчання в Сумському державному педагогічному університеті, і ви залишитесь з нами, отримаєте свою бажану професію і сміливо підете, попрямуєте в самостійне життя. Тому чекаємо вас і до зустрічі! Поточний тиждень виявився вельми насиченим, цікавими заходами для трьох десятків дітлахів, які другу половину серпня проходять в літньому психолого-спортивному майданчику «Веселка». Центр творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки, фахівці якого взяли на себе вирішення геть усіх організаційних, технічних, побутових проблем для дітей 7-12 років, як співробітників університету, так і мешканців обласного центру, цей дебютний для університету захід проводить відповідально і з душею. Разом з активістами студентського самоврядування і працівниками університетської психологічної служби вони щодня занурюють маленьких сумчан у безліч цікавих справ, розроблених з урахуванням вікових особливостей та інтересів дітей, що сприятиме розвитку їхньої креативності, організаторських та творчих здібностей, дасть можливість дітям знайти нових друзів, поспілкуватися з однолітками у процесі ігрової діяльності. Кожен день перебування у веселці оригінальний і неповторний. Він, згідно назви, має своє кольорове забарвлення, і відповідно до певного кольору в дитячому одязі вибудовується цілий спектр цікавих і корисних психологічно-розважальних, арт-терапевтичних, спортивних заходів, рухливих ігор, квестів, екскурсій до університетського ботанічного саду, контактної терапії з тваринками живого куточку, виготовленням сувенірів з так званою пальчиковою гімнастикою, ізотерапією і музикотерапією. Для дітей спеціально створені невеличкі пізнавальні відеофільми про цікаві і навіть екзотичні країни світу. І упродовж перших 10 днів перебування у веселці вони вже встигли побувати в Японії, Індії, Кенії, Норвегії, дізнавшись чимало цікавого і, сподіваюсь, корисного про найвіддаленіші куточки світу. Ледь не кожного дня у веселці караоке, а в репертуарі не лише українські народні шедеври, а й патріотичні хіти, які юні сумчани хором співають залюбки. Вже відбулися День туриста, День юного дослідника, Дні пейзажу і казкотерапії, відвідування сувенірної майстерні тощо. Чи не найочікуванішим днем у програмі літнього майданчика став Олімпійський день, до проведення якого долучилися студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури. От де є можливість проявити свою силу, швидкість, витривалість, координацію рухів як у індивідуальних вправах, так і у командних змаганнях. Витрачені на рухову активність калорії успішно компенсуються в університетській їдальні, де дітлахам пропонують другий сніданок і калорійний обід. Звичайно, безпекова ситуація в області не з найкращих, утім кожна безпечна година використовується організаторами літнього майданчика «Веселка» для перебування дітлахів на свіжому повітрі у безпосередній близькості від надійно обладнаного укриття. Наш дитячий літній майданчик «Веселка» вже на сьогоднішній день перетнув свій екватор. Дітки за цей час встигли познайомитися з різними арт-терапевтичними техніками, також відвідали зоологічний куточок. Різні музеї зоологічні, їм дуже подобається відпочивати на свіжому повітрі, тому що, ну так скажімо, в діток зараз дуже багато енергії, яку вони повинні кудись вивільнювати.
тому на повітрі вони, на свіжому повітрі вони дуже такі активно себе проявляють. Також ми задіюємо різні фізкультурні техніки, різні активності для діток проводимо і також увагу приділяємо їхнім творчим здібностям. Ми активно готуємо діток до виступу, який буде відбуватися 28 серпня для батьків, також для співробітників, хто захоче долучитися і подивитися на наші юні таланти. Дітки активно готуються, вчать танці, вчать пісні, вірші, тобто повністю буде спрямований цей захід на висвітлення їхніх творчих здібностей. Творчий концерт наших діток ми плануємо провести 28 серпня. Плануємо це зробити в актовій залі університету, якщо нам дозволить безпекова ситуація. Якщо ж безпекова ситуація в нашій області погіршиться, то місце і час проведення ми висвітлимо в соціальних мережах і запрошуємо всіх бажаючих долучитися і подивитися на наші юні таланти. За традицією, сьогоднішню програму ми завершимо новинами зі спортивних арен, де успішно змагалися наші студенти і випускники різних років. Випускниця СумДПУ Марина Гладун у парі із запоріжанкою Тетяною Лазаренко змагалася в Нідерландах на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу. Після перемог над нідерландками Стан Схон і німкенями Шнайдер Коцух у трьох партіях і в суху над італійським дуетом Б'янкі Скамполі, українки з першого місця у групі вийшли до 1/8 фіналу, де знову зустрілися з нідерландською парою, яка цього разу виявилася сильнішою, перемігши Гладун Лазаренко у двох сетах на 18 і 17 очок. Випускник Інституту фізкультури СумДПУ Олександр Зінченко у домашньому матчі лондонського «Арсенала» проти Вулверхемптона у рамках першого туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги сезону 2024-25 вийшов на поле у стартовому складі канонірів і відіграв 68 хвилин зустрічі, яку команда Мікеля Артети виграла 2-0 завдяки голам Гаверца і Сака. Одразу у восьми команд по три очки лондонці на другому місці турнірної таблиці після Брайтона. І наступної суботи, 24 серпня, у другому турі на виїзді зіграють проти Астон Вілли, яка здобула перемогу над Вестхемом з рахунком 2-1. Готуючись до матчів кваліфікаційного відбору на чемпіонат Європи з хокею на траві, що відбудеться 22-25 серпня у французькому Дуе, національна жіноча збірна України, сформована з випускниць і студенток Сумського педагогічного університету, провела у Празі два контрольні поєдинки зі збірною Чехії. У першому суперниці обмінялися трьома голами, у другому українки здобули перемогу з мінімальною перевагою у рахунку 3-2. Що ж до матчів кваліфікації, то 22 серпня команда Світлани Макаєвої у чвертьфіналі зіграє зі швейцарками. Перемога у цій зустрічі виведе нашу команду до другого напівфіналу на переможця пари Франція-Люксембург. У разі поразки збірна України суперничатиме з невдахою цього ж дуету за сьоме місце. Напівфінальні поєдинки відбудуться 24-го, матч за третє місце і фінал кваліфікаційного відбору на чемпіонат Європи 25 серпня. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!